стартувала вступна кампанія для випускників 9 та 11 класів до фахового та медичного коледжів Міжнародного гуманітарного університету. Подати документи можна до 13 липня. Обов'язкові іспити для абітурієнтів, диктант з української мови і тест, який буде призначений за фахом. И приемная комиссия сегодня во дворе Международного гуманитарного университета нетрадиционно принимает документы. И уже аншлаг абитуриентов, аншлаг родителей, которые хотят вступить в колледж Международного гуманитарного университета на базе 9 и 11 классов без сертификата внешнего независимого оценивания. Я подчеркиваю, что без ЗНО можно поступить в Международный гуманитарный университет после 9 и 11 классов. Поэтому те, кто не сдал ЗНО или не планирует учиться в 10 и 11 классе, двери колледжа Международного гуманитарного университета открыты для абитуриентов и их родителей. Якщо виникають проблеми з реєстрацією та подачею документів, на базі університету випускники можуть отримати консультацію та допомогу. Мені би хотілося відмітити, що по ініціативі президента Міжнародного гуманітарного університету академіка Ківалова Сергія Васильовича в Міжнародному гуманітарному університеті створено штаб «Абітурієнт 2020». Цей штаб дуже сьогодні необхідний для батьків і абітурієнтів. Коледжі Міжнародного гуманітарного університету запрошують на навчання за спеціальностями право, економіка, філологія, дизайн, фармація, банківська справа, початкова освіта, комп'ютерна інженерія, підприємництво, торгівля і біржова діяльність. Також цьогоріч відкриті й нові спеціальності. В колледже открыты три новые специальности. Это специальность филология, перевод, английский, немецкий язык. Также у нас открыта психология и открыта специальность отельно-ресторанное дело. Уже с 9 утра у нас стояли на эти специальные подачи оригиналов. То, что действительно дает уже с первого дня толчок того, что мы сделали правильный выбор. Протягом навчання студенти матимуть можливість спробувати свої сили на практиці, що в подальшому позитивно вплине на їх працевлаштування. Получив диплом фахового молодшого бакалавра коледжа Міжнародного гуманітарного університету, вони вже будуть обладати практичними навиками, що дає в дальнішому трудоустройство, і вже в столь юному ранньому віці вони вже отримують професію. Для підготовки майбутніх спеціалістів на базі Міжнародного гуманітарного університету діють підготовчі курси для абітурієнтів. Международный гуманитарный университет предоставляет услугу как подготовительные курсы, где мы готовим наших деток к вступительным экзаменам на высоком уровне и, конечно, к ДПА. Но, к их большому счастью, в этом году это отменили. Нагадаємо, для вступу абітурієнт повинен мати про собі заяву, документи про базову загальну середню освіту або базову повну освіту, 6 фотокарток 3×4, копію паспорту та ідентифікаційний код. Випускники коледжу автоматично без здачі ЗНО стають студентами одразу 3-го курсу Міжнародного гуманітарного університету та здобувають вищу освіту в одному з провідних вишів країни.